Вітаю, в ефірі телепрограма «Шахімат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про курган з 5000-ю історією в Новоолександрівці. В нашій студії директорка Дніпропетровського обласного центру з охорони історико-культурних цінностей Лідія Голубчик та начальник Дніпровської експедиції державного підприємства «Науково-дослідний центр Охоронна археологічна служба України Інституту археології Національної академії наук України Дмитро Тесленко. Лідія Голубчик, директорка Дніпропетровського обласного центру з охорони історико-культурних цінностей. Заслужена працівниця культури України. Членкиня Українського національного комітету Міжнародної ради з питань пам'яток і визначених місць. Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю історик-археолог. Авторка низки наукових та науково-практичних публікацій з проблем та завдань пам'яткоохоронної сфери. Хобі – сучасна українська художня література. Дмитро Тесленко, начальник Дніпровської експедиції державного підприємства «Науково-дослідний центр», охоронна археологічна служба України, Інституту археології Національної академії наук України. Закінчив Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, аспірантуру та докторантуру Київського національного університету імені Тараса Шевченка, кандидат історичних наук за спеціальністю археологія, доцент. Хобі – шахи, танцювальний спорт. Улюблена страва – свіжі овочі та фрукти. Лідія, Дмитро, вітаю вас в нашій студії. Вітаємо. Тож, кілька тижнів тому в Новоолександрівці почалось проведення археологічних досліджень об'єкта пам'ятки культурної спадщини кургану номер 6048/1 доби бронзи раннього залізного віку. Тож, зараз дуже багато інформації шириться і в соцмережах, і в медіа, і дуже багато різних чуток з'являється. Тож, хочеться от сьогодні, розмовляючи з вами, все ж таки з'ясувати, що це дослідження чи знищення кургану, як дехто каже. Тож, давайте ми розпочнемо от спочатку. Яким чином приймається дослідження або рішення про дослідження курганів? Мабуть, до Лідії ось це питання одразу, так? І як проходила процедура дозволу дослідження саме цього кургану? Ну, я хотіла би сказати, що є в державі декілька шляхів планування розкопок не тільки курганів, а взагалі всіх пам'яток археології. Вони ж різноманітні, їх же дуже багато на території області на сьогоднішній день, на державному обліку. Ну, біля 12 тисяч, але у нас у процесі обробки і постановки на державний облік ще 6 тисяч. Тобто пам'яток археології дуже багато. Музейники принесли їм якісь цікаві археологічні предмети. Відкіля ці предмети? А каже, ми випадково нас знайшли на орному полі біля такого-то села в такому-то районі. Музейники планують виїзд туди, щоб подивитися, що це за така випадкова находка. Може там культурний шар, може там давнє поселення. Це одна історія планування археологічних робіт. Ну, це так, можна сказати, наукові роботи. В даному випадку це інша історія, впряму, так? Впряму, так, да, впряму. Бо тут замішаний забудовник. Планують наукові такі роботи. А є інша історія. Держава розвивається. У держави є плани на розвиток, на будівництво. Будівництво дороги, наприклад. Будується дорога, планується вона спочатку, проєктується. І проєктант знає, що дорога пройде по землях, на яких можуть бути пам'ятки. Тому попереду проєктанта йде археолог. Він проводить розвідки, встановлює наявність, відсутність пам'яток, записує все це в проєкти майбутньої дороги. І коли вона будується, археологи йдуть попереду будівників, їм на п'яти наступають, а вони досліджують. Тобто це вже економічна необхідність. Ну, у нас, наприклад, є гірничо-збагачувальні комбінати, які розширюють свої роботи. Тобто привід для проведення археологічних робіт можуть бути різні. В
цьому випадку сам будівельник, який має на меті побудувати якийсь комплекс поряд з курганом, звернувся саме для отримання дозволу цього, так? Ну, якщо питання до мене, вибачаюсь, поки забираю. Це, напевно, питання більше до Дмитра, так? Ні, це якраз до мене чому? Ну, до пам'яткоохоронної напрямку роботи. Тому що закон про охорону культурної спадщини передбачає, це 37 стаття закону, будь-які роботи будівельні, шляхові, меліоративні та інші земляні можуть проводитись тільки після того, як у разі потрапляння в зону цього будівництва пам'ятки археології будуть досліджені. Тільки після цього будь-хто може заходити з якимось проєктом розвитку на цю територію. Тому будь-які роботи, якщо планується якась дія на тій чи іншій території, вони шукають, хто проведе роботи у відповідності до закону. І коли вони знаходять такого дослідника, то вже дослідник переймається тим, щоб не порушити закон, отримати необхідні документи, передбачені тепер уже 35 статтею закону про охорону культурної спадщини. Дозвіл і кваліфікаційний документ. Забудовник звернувся до Центру охорони культурної спадщини з посиланням на статті, отримав кваліфіковану, звичайно, відповідь від органів охорони культурної спадщини. Надалі він звернувся в державне підприємство «Охоронна археологічна служба» з проханням провести рятівні археологічні дослідження. Забудова планується, наскільки мені відомо, в охоронній зоні кургану. Тобто, що означає охоронна зона кургану? Це до Лідії Миколаївни тепер. Ми вдох. Давайте включіться, будь ласка. Я хочу сказати, що згідно закону про охорону культурної спадщини, прописано обов'язкове погодження будь-яких робіт в охоронній зоні органами охорони культурної спадщини. В області спеціально уповноваженим органом охорони є обласна державна адміністрація. І будемо казати так, охоронна зона не випадково встановлюється біля кургану, тому що курган повинен в якомусь оточенні існувати. І бажано не в агресивному, а будемо казати, людське оточення для пам'ятки агресивне. Бо людина живе, вона цей пам'ятку хоче, вона не хоче, вона її руйнує. Вона своєю господарською діяльністю, тим, що вона ногами її роздавлює, розумієте, ту пам'ятку. Тому охоронна зона для того, щоб не забудовували, щоб пам'ятка була нібито у степу, хоча вона вже не в степу, хоча раніше була в степу. І тому той, хто планує зайти на цю територію з якимось проєктом, не знаю з яким, він розуміє, що тільки дослідивши цю пам'ятку, можна буде тоді зайти на цю територію із своїм проєктом. От така, так вимагає закон. І, мало сказати, закон каже, що роботи виконується за рахунок коштів замовників зазначених робіт. Тобто не держава оплачує. Коли це держава замовник, дорога Решетилівка, Дніпро, це замовлення держава. Держава фінансує археологію. Коли це якась приватна установа фінансує ці роботи. Це передбачено законом. Охоронна зона ось ця. Охоронна зона. Вона встановлюється, яка територія її? Так. Охоронна зона, звичайно. Охоронна зона встановлюється для кожної пам'ятки. Раніше охоронна зона по земельному кодексу до 2010 року вимежовувалась разом з пам'яткою із обігу будь-якого. А уже з 2010 року охоронну зону перестали вимежовувати, але наклала певний мораторій на використання цієї охоронної зони. Яка вона може бути? Нормативи державні прописують, що охоронна зона для пам'ятки археології повинна складати дві дольові цієї пам'ятки. Який діаметр кургану? 55 метрів. 55 метрів. Значить, двічі по 55, 110 метрів – це охоронна зона. На сьогоднішній день половина цієї охоронної зони вже забудована. Хоча ті, хто будували вже в охоронній зоні, мали дослідити курган ті, хто раніше, будували, так? Зараз і побоюються чогось там. Розумієте, тому охоронна зона не включає сам курган. Ні, це простір навколо нього.
Зрозуміло. Добре, після, тоді давайте повертаємось до після того питання. Замовник звертається до нас і, укладаючи угоду, говорить про те, що йому необхідно дослідити цю пам'ятку. Ми звертаємося до кваліфікаційної ради, яка видає кваліфікаційний документ і, по суті, це ліцензія. На конкретний курган, не на всю область, а на конкретну пам'ятку. І після цього Міністерство культури та інформаційної політики, розглянувши цю проблему, це питання, надає вже дозвіл. Тобто, як ви бачите, то тут задіяні ціла кількість академічних і державних структур. Велика кількість. Це і управління з охорони культурної спадщини. Це, перепрошую, неправильно назвав, Лідія Миколаївна мене поправить. Це і Дніпровський обласний центр з охорони історико-культурних цінностей. Це академічні установи Інститут археології, який розглядає заявку на кваліфікаційний документ. Це Міністерство культури з відповідними департаментами. Лише після того, як все це узгоджується, все це питання узгоджується, видається дозвіл, і після цього цей дозвіл має реєструватися в області, в органі, уповноваженому органі охорони культурної спадщини. Ну, і лише після цього ми можемо розпочати роботи. Лише після цього ми можемо поговорити. Так, я маю ще одне питання щодо дозволу. Що означає термін «охоронні» в графі «характер» і «мета досліджень»? Це саме в дозволі вказано. Це дослідження, які на меті мають отримання максимальної інформації від цієї пам'ятки, які загрожує руйнація або загрожує забудова в її зоні. Інша назва характеру робіт – рятівні. Тобто все, що ви знайдете, врятувати. Залишити, да, тому що поки що не вигадали іншого способу врятувати. Ще одне питання. Вид робіт, розкопки та археологічний нагляд за земельними роботами і використання металодетектора – вказано, що без використання металодетектора чи будь-якого іншого обладнання. В якому випадку використовується металодетектор і чи потрібно було дослідження кургану використовувати його для більш варіантів дослідження? Сам курган, якщо ми будемо про нього говорити далі, я розкажу більш докладно. Він дуже давній, і тоді в дефіциті були металеві знаряддя. І знайти і шукати металодетектором там, де його нема, то це дуже важко. Тобто використання в даному випадку металодетектора, воно не, взагалі не да, актуально? Абсолютно, воно не актуально. Те, що стосується археологічного нагляду, ви ж розумієте, що з того моменту, як завершилося будівництво цього кургану, пройшло 4 тисячі років. Навколо могли бути і інші кургани, які внаслідок впливу природних або антропогенних факторів піддалися повній деструкції. І тому ми не лише дослідимо цю пам'ятку, але будемо контролювати хід робіти на будівництві на сусідній території і дивитися, чи не є там раптом щось археологічне, там не з'явиться. Тобто ми не просто розкопуємо цей курган, але і будемо наглядати над будівництвом, аби не було якихось раптовостей, пов'язаних з археологією. Тож, давайте розкажете про розкопки, які вже тривають більше 3 тижнів, так? Так, вони... Що вдалося знайти, розкажіть, і взагалі цінність того, що знайшли? Що вдалося знайти? Ну, по-перше, нам практично одразу вдалося встановити орієнтовний вік початку будівництва, зведення цього кургану. За знахідками кераміки, за знахідками кам'яних конструкцій у вигляді кромлеху, інших моментів, нам вдалося з'ясувати, що початок будівництва цього кургану сягає межі 3-4 тисячоліть до нашої ери, тобто починається він десь близько 5 тисяч і ще трохи більше років тому.
Надалі, коли ми зробили траншеї і, як ви розумієте, вручну зачислили всі контрольні профілі, ми з'ясували, що кінець будівництва цього насипу припадає на другу половину третього тисячоліття до нашої ери. Далі насип піддавався деструкції під впливом природних факторів, і далі вже останні кілька десятиліть він піддається вже впливу не лише природних, а й антропогенного фактору. Тому що на полах кургану сміттєзвалище, будівельне сміття. Ми сьогодні його теж в стрімі покажемо, тому що профілі зачищені, і тепер це дуже красномовна картинка буде. Ну і останнє поховання в цьому кургані – це поховання голови колгоспу першого. 1932 року, так. Да. Ну, а окрім того, на цьому кургані була влаштований знак тріангуляції, тригапункт, який потім знесений. На цьому кургані були складові частини радіолокаційної станції, яка зараз знаходиться на території забудови. Тобто курган, будь-яка, я тут, я думаю, що Лідія Миколаївна підтвердить цю думку, що будь-яка пам'ятка археологічна, яка знаходиться поруч з житловою забудовою або з населеним пунктом, вона апріорі буде руйнуватися. Апріорі буде руйнуватися. Ну, це нормальна ситуація, насправді. Ну, є, Шліман розкопав Трою, да? Це великий пагорб, який мав назву Гісарли. Ну, все, ну, звичайно, що все це руйнувалося шар за шаром, кожен наступний шар руйнував попередній і так далі, і так далі. На багатошарових пам'ятках античної доби це взагалі нормальна ситуація. Якщо можна, да. Я хотіла би сказати, що оця пам'ятка – це не один курган, а це так званий курганний могильник. Він складався із двох насипів тоді, коли його виявили. А виявили його на початку 80-х років. І вперше він був облікований як об'єкт нерухомої культурної спадщини розпорядженням Дніпропетровського облвиконкому в 1987 році. І було записано два кургани. Курган такий, значить, великий і трохи курган менший. Тобто десь є поряд другий курган, так? Був. Але так трапилося, що ми вже в 2006 році стикнулися з тим, що малий курган попсований був, зруйнований фактично забудовниками. І тоді на наш заклик відгукнувся археолог університету, наш колега, доктор наук, да, Володимир Андрійович Ромашка. І він дослідив. Дмитро Леонідович був в колі дослідників цієї пам'ятки. І коли я сьогодні підняла той звіт, думаю, щоб продивитися його, що ж там було. Печаль. Від того кургану залишилась тільки частина недоторканою. І коли археологи зайшли на ту частину, ні одного поховання там уже не було, і знайшли тільки фрагмент ліпного горщика, ну, який дав можливість датувати його теж раннім часом, добою бронзи. Але тобто що там попрацювали якісь чорні археологи? Ні, там просто забудова. Там попрацювали жителі. Несанкціонова забудова, розумієте? Стоїть курган, від на обліку, але від кіля там хто знає, розумієте? І почали там будуватись на цій містині. Ось що страшне, ось що таке агресивне середовище, яке руйнує пам'ять. Я трохи продовжу, Лідію Миколаївну. Якщо ми вже згадали про ті дослідження, тоді ми виміряли висоту цього кургану за допомогою нівеліру, тоді, в 2007 році. Ми виміряли, курган мав 7,5 метрів висотою. За останні 15 років він втратив рівно 1,5 метри. За 15 років 1,5 метри кургану пішло. Через багато факторів, розумієте, поруч живуть люди, вони можуть випалити траву. Ідуть дощі, віють вітри.
да, там, ну, дітлахи там покатались на санчатах. Це не забороняється, це нічого страшного в цьому нема, але пам'ятка все одно буде впливати. Пам'ятка буде руйнуватися в будь-якому разі. Це нормальний процес. Ні, це не нормальний процес, але він об'єктивний. Він об'єктивний. Об'єктивний. Лідія, Дмитро, ми маємо сьогодні ще включення Володимира Степаненка. Це громадський радник, мешканець Новоолександрівки. Давайте подивимось. Дослідження кургану тривають вже більше трьох тижнів. І насправді це на документах це дослідження кургану, а фактично це його знищення. Тому мешканці занепокоєні судьбою ділянки, на якій розташований той курган. І сьогодні зареєстрував звернення до сільського голови і до профільної комісії постійно діючої гуманітарної з проханням підняти на найближчому засіданні питання подальшої долі цієї ділянки. І також питання про те, щоб її не знімати з обліку, і щоб ця історична культурна спадщина залишилася історичною культурною спадщиною нашого села. Спілкування з забудовниками не відбувається, з археологами спілкуємося, вони відкриті. Ми навіть проводили декілька екскурсій по місцю, там, де зараз проводяться дослідження. Я не фахівець в музейній справі і в археологічній справі, але як можна оцінити курган, який простояв 5 тисяч год? Це більше питання моралі, питання культури, питання історії, ніж матеріальні якісь, да, там, оцінка цього кургану. А що хотілося б громаді? Громаді хотілося б, щоб це зберігалося в якомусь музейному комплексі, щоб це було поруч з громадою, щоб це не було десь в Києві або там в Дніпрі, а щоб на тій ділянці, на якій вже відсутній курган, щоб, можливо, там створився який музейний комплекс. І був використаний той кромлех з величезних гранітних брил, які там знайшли, щоб він був використаний в цьому комплексі. На сьогоднішній день в громаді відсутній будь-який план по захисту історичних цінностей, а вони розташовані не тільки в селі Новоолександрівка. Я кажу зараз і про старі кодаки з унікальними пам'ятками. Відсутній будинок культури в Новоолександрівці, в якому, до речі, планувалося розмістити історичну кімнату. Його немає, його не побудували, і відповідно ніякої там історичної музейної кімнати немає. Тому відсутність такого плану, стратегічного плану розвитку в цьому напрямку і викликає побоювання у громади, що та ділянка може бути виведена в комунальну власність, а потім на ній якась забудова буде, а хотілося б, щоб вона використовувалась на користь громаді. То звернення, яке сьогодні зареєстрували, воно має на меті якось групувати всі сторони цього питання. І місцеву владу, і активістів громади, і забудовника для того, щоб сісти за круглий стіл і проговорити, які плани у забудовника стосовно цієї ділянки, стосовно цих досліджень, які плани у місцевої влади, що хоче громада, щоб це вийшло на конструктивний діалог. Тож, Дмитро, ми послухали Володимира, і зараз до вас питання, чи має замовник, чи він зобов'язаний мати план по відновленню, відтворенню ось цієї історичної пам'ятки? Які плани подальші? Розуміло. Чи є якийсь проєкт? Ми спілкуємося з Володимиром Степаненко, ми спілкуємося з замовником. Ваші питання, звичайно, що не стільки до мене, скільки до замовника робіт. Але звісно, я можу... насправді перед ефіром я намагалася з ним зв'язатися, але на зараз була відповідь в смс, чи не могли б ви зателефонувати пізніше, і він, в принципі, не відповів. Але тиждень тому він казав, що дизайнери малюють якийсь проєкт. Справа в тім, що ми можемо відзначити нашого замовника, компанію СНВ Груп, за їх цивілізаційний підхід до питань, пов'язаних з археологією. Це стосується і сприяння нашим роботам, і тим, що взагалі, що ці роботи відбулися, а не почалася якась стихійна забудова в охоронній зоні. Ну і нарешті питання пов'язане з відновленням кромлеху.
Як тільки давайте зазначимо для глядачів, кромлех – це так би мовити… Кромлех – це кільце з вертикально вкопаних плит, схоже трохи на Стоунхендж, лише трохи. Так, найвизначніший кромлех – це Стоунхендж. Стоунхендж, так. Кромлех – це кільце з вертикально вкопаних плит, яке знаходиться під насипом в центральній частині кургану. Коли забудовник, замовник робіт побачив цей кромлех зі своїми колегами, з представниками цієї компанії, вони практично миттєво сказали, що вони все це кільце з кам'яних брил і встановлять на місці, де був курган. І наскільки мені відомо, то планується там створити рекреаційну зону. Але це, ще раз повторю, питання не до мене, це питання до замовника. Дякую вам за те, що ви розказали, як і що буде відбуватись, так, хоча б так трошки. Скажіть, будь ласка, яким чином краще от саме мешканцям, так, ось ті побоювання, які висловив нам Володимир, як краще комунікувати саме з забудовником? Що я хотіла би сказати? Ви знаєте, коли я слухаю цю стурбовану громадськість, мені хочеться сказати, що у них дуже багато роботи, тому що перед тим, як іти на ефір, я підняла документацію саме по Новоолександрівській ОТГ. І я хочу сказати, що на державному обліку в межах території цієї громади 99 курганів. 99. Так, всі вони знаходяться на землях, в межах за межами населеного пункту, але в межах Новоолександрівської території. Значить, я хочу сказати, що у відповідності до закону виконком сільської ради Новоолександрівської є спеціально уповноваженим державою органом охорони культурної спадщини. У них є свої повноваження, визначені законом, забезпечення збереження об'єктів, не давати їм руйнуватися. Тому оці 99, мінус один, який зараз досліджується, бо він поки що на обліку. Ці 98, вважайте, вони потребують опіки громади. Чому? Вони знаходяться на орних полях, поля розорюються фермерами, треба заборонити це розорення. Це страшне. Оце курган руйнується. Не розкопки науковців, а кургани ці руйнуються саме органами. Просто вони руйнуються, да. Вони втратяться. І я хотіла вам сказати, оце, ви знаєте, цей хайп дійсно піднятий, руйнуються, археологи руйнують. Справа в тому, що ми знаємо імена багатьох археологів Мазалевського, хто його не знає, Борис Миколаївич Мазалевський, який копав кургани там, де Орджонікідзевський горнозбагачувальний комбінат розвивався. Він до декількох десятків курганів копав в рік. І цим курганам він давав нове життя. Відкіля ми з вами знали про свою історію. А відкіля ми, оце українці, тут, на цій землі, де наше коріння? Де, хто тут до нас жив? А оце саме ці кургани, вивчення їх через розкопки, іншого немає, немає ніяких інших інструментів для вивчення, дають нам розуміння, що оце наші пращури, от такими вони були, чим вони займалися, який рівень розвитку у них був. Іншого немає. Насправді, от знаєте, мабуть, історія з цим курганом, саме з цим курганом Новоолександрівським, вона має привернути увагу взагалі до ось цих історичних пам'яток, таких як кургани, які знаходяться на нашій території, і для того, щоб звернули увагу, і для того, щоб дійсно так мали мету зберегти. Так. І громадські, щоб знала, роботи дуже багато. Дуже. І всім хранителям курганів, якщо треба, дамо настанови, що їм треба робити для збереження пам'яток, а не воювати з дослідниками. Дійсно. Коли гарні дослідники, і якщо все це збережеться, і ще, можливо, залишиться на території громади, як історична пам'ятка, то це буде дуже добре. Так. Дякую вам за те, що прийшли сьогодні на ефір і, в принципі, дали пояснення невеличке. Будемо сподіватися, що наступного разу, можливо, проведемо ефір навіть з забудовником, який покаже проєкт. Свій проєкт і, в принципі, заспокоїть і мешканців, і владу, і взагалі всіх, хто спостерігає за цією історією кургану. Так. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!